Вітаю, друзі! Сьогодні ми хочемо поділитися з вами рецептом надзвичайно смачного шоколадного торта, який можна приготувати всього за 5 хвилин. Так, ви не помилилися, цей торт не потребує випікання і готується досить легко. Цей десерт просто тане в роті і залишає неймовірний незабутній смак. Отже, беремо 500 грам печива топлене молоко і ретельно подрібнюємо руками. Друзі, ми дуже вдячні вам за першу 1000 підписників. Це для нас дуже важливе досягнення. Давайте зробимо це число ще більшим. Підписуйтесь, пишіть свої побажання та зауваження. Ми все читаємо та стараємося робити краще. Після цього перекладаємо печиво в рукав для запікання. Зав'язуємо з обох сторін та подрібнюємо качалкою. Пересипаємо подрібнене печиво в миску. Додаємо до печива 50 грам цільного арахісу та 50 грам подрібненого. Все ретельно перемішуємо. Далі розігріваємо на плиті 100 грам молока. Додаємо до молока 120 грам цукру. Проварюємо масу, постійно помішуючи до розчинення цукру. Додаємо 150 грам вершкового масла. Продовжуємо нагрівати, постійно помішуючи. Додаємо до нашої маси 10 грам ванільного цукру. Далі додаємо 60 грам какао-порошка. Все добре перемішуємо і варимо масу до загустіння. Знімаємо масу з плити і даємо охолонути до кімнатної температури. Додаємо шоколадну масу до подрібненого печива з арахісом. Все ретельно перемішуємо. Завдяки своїй ніжній консистенції і багатогранному смаку цей шоколадний торт без випічки стане відмінним вибором для будь-якого гурмана. Він викличе справжню насолоду і задовольнить навіть найвибагливіший смак. Беремо роз'ємну форму і викладаємо в неї наше тісто. А ще цей торт – справжня насолода для дітей. Адже тут є все, що діткам так подобається – насичений шоколадний смак і привабливий зовнішній вигляд. До того ж, до приготування торту можна залучити діток. Вони з задоволенням зможуть прикрасити його своїми улюбленими солодощами або намалювати щось на шоколадній глазурі. Поверхню обережно розрівнюємо. А поки не забудьте підписатися на наш канал. За допомогою ножа подрібнюємо 100 грам шоколаду.
перекладаємо подрібнений шоколад у кастрюльку. Починаємо нагрівати шоколад і додаємо 100 грам вершків. Проварюємо масу, постійно помішуючи до розчинення шоколаду. Ось і все, наша шоколадна глазур готова. Поливаємо зверху наш торт шоколадною глазур'ю. Прибираємо торт в холодильник на декілька годин. Виймаємо торт з форми і насолоджуємось. Це дуже смачно, спробуйте приготувати і ви. Підписуйтесь на наш україномовний канал і до зустрічі у нових відео.